Забить гол Андрею Павелко сегодня предлагали организаторы акции «У стен на ПК». Я напомню главу Комитета Верховной Рады по вопросам бюджета и по совместительству президента Федерации футбола Украины обвиняют в хищении государственных средств. По данным следствия, чиновник отмыл деньги за счет завышенных цен на футбольное покрытие. Прохожие приняли в акции активное участие. Они признаются, что забивать голы чиновникам готовы хоть каждый день. Неприємно, бо це імідж країни. На цьому імідж країни. Більше нічого. Футбол – це одна із складових нашої культури, нашого інтелекту. І чим менше у нас буде таких от різних біля футболу тіньових схем, тим краще нам жити. Бо футбол, воно відзеркалює те, що відбувається в країні. Ви ж самі бачите. Він сам собі виділяє кошти. Я потім їх розкрадаю. Він вже вкрав 160 мільйонів гривень, які призначалися для розвитку футболу України. І при цьому ні НАЗК, ні інший державний орган, контролюючий орган, не може притягнути його до відповідальності. Ми вимагаємо від НАЗК, щоб було ініційовано і розслідувано корупційні діяння цього брехуна і крадія.